Український депутат Надія Савченко, якого незаконно утримують і судять у Росії, пригрозила суддям оголосити сухе голодування у відповідь на погрозу видалити її із зали засідання. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. У суді допитували свідка захисту, який працює в «Укртранснафті». Він розповів, яким чином можна піднятися на вишку, з якої Савченко, за версією російських слідчих, коригувала вогонь артилерії. Свідок стверджує, що для цього необхідно мінімум двоє людей та драбина на 6-7 метрів із гаками. І сьогодні суд відхилив одразу 14 клопотань захисту. Зокрема, адвокати наполягали на вилученні неправдивих свідчень.